Всім привіт! У нас нарешті новий місяць і нарешті до мене приїхали мої чудові боксі-чарми. На цей раз у нас такий бідненький місяць буде. У нас тут тільки базова коробочка і коробочка преміум. Але є дещо цікаве в цьому місяці. А саме коробка, яка виглядає ось таким чином, вона фіолетова і ви, мабуть, задаєтесь питанням, чому? Так я вам розкажу. Це коробочка, яка була створена в колаборації з одним косметичним брендом, яким ви дізнаєтесь трохи пізніше. І спеціально для цієї коробки зробили ось такий класний колір. І вона дісталась мені, чому я супер сильно рада. Я не зовсім пам'ятаю, чи вона була базовою для всіх, чи це була якась особлива коробка. Але вона мені приїхала, я цьому дуже задоволена. Бачите, навіть такий от фіолетову ковтиночку надягла під колір. Ну, майже під колір коробочки. Будь ласка, не забудьте перевірити підписку на цей канал. Також поставити вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалось. І принагідно нагадую, що можна підписатись на мій інстаграм, тікток, там багато інакшого різноманітного контенту. І також на мій магазинчик в інстаграмі, де я продаю класну косметику. Що ж, я пропоную довго не тягнути. Зараз я десь її приставлю, щоб вона не впала. І давайте починати з ось цієї коробки. На цей раз ціни просто мене, якщо чесно, вбили. Я думала, там буде щось просто величезне, але ні, я заплатила дуже багато на кошті. Досі не можу цього кликнути. Ну, давайте відкривати. Так. Це у нас, заглядайте, щось бачите? Бачите картку, як і я. Бачите, така гарна картка. Це до Hello. Це не з преміум. Окей, окей. Мені здається, нас обдурили, бо це, скоріш за все, стандартний бокс. Просто в них не було боксу Basic, бо 5 продуктів – це замало для преміуму. Я думаю, що це стандартний, а оцей фіолетовий – це був преміум. Цього разу мені все дуже гарно запакували, як не дивно. А знаєте, з кожним разом стає все краще і краще. Ну і давайте потихеньку розпаковувати. Значить, щось тут у мене таке рожеве. Мені здається, це щось, що у мене вже було. Мені здається, це засіб для волосся. Значить, це в мене кондиціонер для волосся від бренду... Від бренду якого? Чекай, треба почитати. Бренд Плая. Я чомусь... Фу! Він коштує $24. Я впевнена, що в мене вже є такий кондиціонер, але я думаю, що я його не пробувала, або він настільки ніякий, що в мене зовсім не лишилось від нього ніяких вражень. Далі, слухайте, не запакували. Дуже класно. Бо зазвичай вони так не роблять. Далі. Це бренд Seattle London. Я дивлюсь, вони щось дуже багато його почали використовувати в своїх боксах, але я якби не проти. Це в нас палітра тіней, як ви вже здогадалися. Це називається Spice Palette. Її вартість $35. Це отака от дев'яточка. О, чуєте, така гарна. А ну гляну, що всередині, думаю, що... О, Боже. Окей. Мені таке... Дуже скучно, але вона виглядає, знаєте, як, до речі, непогано пахне, як якась нюдова мрія моєї подружки. Окей, може бути, да, давайте скажу так. Так, тепер щось чуєте навіть в такій упаковці. Деві колаген лаймел. Коротше, це праймер для обличчя. Death of the Gods називається це бренд. Мені ще такого не було бренду. Дуже гарна упаковка, мені дуже подобається. Це праймер для обличчя, дає ефект gloss skin. І він триває весь день. Так написано в описі до нього. Ну, його вартість $32. Хочу вам показати, який симпатичний в нього упаковка. О! Breakfast називається, я не знаю, чому тут вранці нанес і пішов. Так, в мене тут лишилася, значить, ось така штучка, це я теж думаю, палітра, це палітра хайлайтерів. До речі, цей бренд теж не так давно з'явився в боксі-чар, його дуже багато, він мені подобається, це бренд Tresluck.
Це якогось інфлюенсера, інфлюенсерки бренд. Це палітра хайлайтерів. Значить, тут у нас є дзеркальце, до речі. І дивіться, яким чином виглядають хайлайтери. Тут 4 відтінки. Я б казала, що вони навіть, ну, ці два темненькі можуть бути використані як бронзер. Окей, прикольно, прикольно. Вартість цієї палітри $26. Непогано, непогано. І останнє щось таке цікаве. Насправді, це написано Airbrushed Complexion. Concealer Brush Duo. Це якийсь пензлик від бренду Half Cake. Все, я зрозуміла, що це два пензлі. Окей, два пензлі для консилера. Мені здається, це любов. Значить так, по-перше, у нас отакий пензлик. Дивіться на колір цієї руки. Це для консилера один пензлик. Це точно лишається мені. Інакший пензлик. Це також для комплекшн. Тобто це типу універсальне. О, я люблю такі пензлі. Подивіться, як виглядає ручка. Я в захваті. Це такий от м'якенький, гарний ворс. Мені подобається. Ви знаєте, от це точно то, що я собі лишу. Його вартість цього до $25. Ну, що вам сказати? Я не те, що прям в захваті від того, що я отримала, але в цілому. Палітра тіней, ну така, я не буду користуватися, але комусь віддам, але я рада, що вона мені сталася. З хайлайтерами, скоріш за все, та сама історія, просто тому, що в мене цієї біди дуже багато. Пензлі, я в захваті, пензлі мені точно лишаються, я таке дуже люблю. Кондиціонер для волосся, так, це типу незмиваємий кондиціонер, 100% лишається і спрейчик. І праймер, такий для Dewy Gloss ефект, тобто такого вологої шкіри, теж собі лишу і буду пробувати. Ну, я скажу вам чесно, я більш-менш задоволена. Тут я напишу ціну, велію коробки, як завжди, скільки я заплатила на пошті. В принципі, ви знаєте, я задоволена, оці два пензлі мене прям дуже обрадували. І в цілому така, ну, нормальна коробочка, я б їй поставила 4 з 5. Якби там була якась більш яскрава палітра тіней, я була б набагато більш задоволена. Але в цілому наповнення дуже навіть ок. І нарешті, давайте відкриємо оцю манюню. Я вже не можу. Так, показуємо. Дивіться. Що там бачите? Ви бачили її? Це тарт. Це коробка разом з брендом тарт. Я насправді не дуже люблю цей бренд. Точніше, їх якісь, знаєте, старі колекції. Але я думаю, що тут більш сучасні випуски тарт, які вже виглядають дуже навіть непогано. Окей, це тарт. Написано на карті, що тарт святкує 20 років. Свого бренду, що тут вказано, що це female founded, тобто це бренд, який власником якої є жінка. О, до речі, мені тут дали 15% знижки. Клас, 15% знижки на замовлені на їх сайті. Не впевнена, що я скористаюсь, але що ж, поїхали. Я не знаю, чи це всім дісталося таке, але я дуже щаслива. Тут у нас раз, два, три, шість продуктів, ну, тобто це все-таки преміум. Перше, щось дуже величезне, це так, це коштує $39. А це якийсь зволожуючий бустер. Ага, ну тобто це зволожуючий крем. Окей, клас, чого ні? Така величезна банка називається H2O Booster. Добре, добре, є навіть догляд, що дуже навіть приємно. Зволожуючий крем, він треба всім завжди. Далі, це в нас Double Take Awake. Це ось така подвійна історія. Тут у нас мікро ліквід лайнер і брайнер. Ця штучка коштує $25. Тут у нас, бачите, олівчик. Такий світленький. І з інакшої сторони лайнер. Я не буду відкривати його, щоб він не підсох, бо я не знаю, чи буду я сама ним користуватися, чи ні. Дуже, до речі, ви знаєте, прикольний формат. Цікавий формат. Я таке просто не бачила, знаєте, не стикалася, впевнена, що він існує. Окей, непогана штучка. Далі, о, це у нас Lights Camera Lashes. 4 в одному маскера, 4 в одному, в одній туш.
з ефектом 4 в одному. Їх вартість 24 долари. Це така популярна туш. Я впевнена, що ви її зараз пізнаєте. Ось такий в неї формат. Вона типу в шкіряній цій. Я хочу вам показати пензлик. Ну, таке щось, нічого особливого. Це цьому запуску рік-два. Тобто це не нова туш. Ну, я й не очікувала, то побачите, що знаєте, прям максимально нове. Але клас, тут така, такі фотка на цій рекламі. Це дівчинка з такими віями. Я обов'язково спробую, мені цікаво, як воно. Тут пишуть, що вона 24 години тримається і взагалі, знаєте, якась свята туш. Ну, я не здивована. Далі, Sunshine Stick Rake by Tarte. Так, от це щось виглядає. Значить, 25 доларів коштує це. Ага, це Multitasking Stick. Ого, чуєте, він дуже важкий. Ну, я хочу сказати, що у Tarte набагато краще стали виглядати їх упаковки. Все, я покрутила. Це такий от, грубо кажучи, ну, такий цікавий формат, нічим не пахне, до речі. Коротше, це такий, знаєте, універсальний ніби як стік. Типу, як і хайлайтер можна використовувати ще на якісь місця, де вам треба. Написано, що він створює, типу, натуральний ефект підсвічування. Написано, що його можна використовувати і під очі. І, тобто, він такий освітлюючий. Щоб прокинутись, тобто він бореться з втомленими зоною під очима, блюрить і додає такого сяючого ефекту. Тобто, по суті, це не зовсім мультитаскінг, це такий стік, база, скажімо так, під макіяж. Штука, від якої зараз буду дуже сильно пищати, це, я дуже задоволена, Juicy Lip, це Lip Balm, коротше, це такий Lip Balm, і я бачила, як його наносять на губи, я вам скажу чесно, я була в захваті. Так, бачите, він такий в ручці, і він дістається ось таким чином, вау. Я дуже хочу зробити свотч. Приємно пахне, він має бути супер вологим, знаєте. Ой, боже, мене аж мурашки, чуєте, я... Я не буду зараз на себе мазюкати це, але мене реально мурашки по голові. Ця історія коштує 21 долар. Написано, що він пахне кокосом, ну, що правда, і він не липне. Клас, я поки що в захваті, і тут є у нас остання історія. Я знаю, що це палітра, вони її окремо поклали. Дивіться, поклали мені таку фіолетову. Папір дуже гарно. Значить, оце у нас, ну, знову якась натуральна, natural історія, але я не здивована. Це палітра Tinea Sunrise Amazonian Clay і Shadow Palette. Коштує 30 доларів. До речі, не так дорого, як я думала. Він знову з цієї амазонської глини. Вони її пхають, от просто всюди, де можуть, там і пхають. Так, дивіться, упаковку. Ну, звичайно, величезне дзеркало, як у Tarte. І дивіться, саме наповнення палітри, ну, таке, знаєте, непогане. Знову воно, звісно, пахне кокосом, бо вона обожнює таку історію. Непогане вигляд палітри, але просто нюд. Ну, типу, я таке не люблю, але комусь буде дуже навіть у нагоді. Так, я знову напишу вам value коробки. І, ну, тут якби вже видно, що value дуже... Дуже навіть класний, в принципі, як і в багатьох коробках. Ой, мені треба подихати. Знаєте, насправді захваті. Я б хотіла, щоб вони частіше робили такі бокси, бо навіть якщо врахувати, що, наприклад, я точно не буду навіть відкривати палітру, бо я не буду нею користуватися, це чудово розумію, вона мені не потрібна. І я точно не буду відкривати цю історію з лайнером і світлим олівцем, бо це така історія, знаєте, коли тебе, ну, це дуже зручний формат, якщо ти не шалена жінка, як я, і в тебе якби немає 44 лайнерів, і, ну, добре, 4 в мене відкритих лайнери, типу, на що мені це відкривати? Але, можливо, я собі лишу якусь подорож, обов'язково спробую. Ще маю величезні сумніви щодо цього стіку, я не певна, що буду його відкривати, тому що також це історія, коли ти на кожен день, це величезний стік. Тут зараз знайду скільки грамів, але він дуже важкий, дуже класну упаковку, до речі, 10 грамів. Типу, ви розумієте, що 10 грамів
я буду дуже довго використовувати. Я, знаєте, зараз дивлюсь на свій стіл, і я бачу мінімум дві бази під макіяж. Це ті, які просто стоять повз інакших баз. І там є їх ще штук 8 мінімум. Я не жартую, це прям мінімум. Тому я не впевнена, що буде ним користуватися, але це класна історія, якщо у вас немає якоїсь бази під макіяж, або, наприклад, вам треба просто якусь підсвічуючу, і у вас цих не 100 штук, і ви будете користуватися цією. Класна історія. Я точно на 100% спробую туш, це прям мільярд відсотків. Я точно спробую бальзам для губ, бо я вже просто вся в слюнях. І я точно буду користуватися зволожуючим кремом, бо це така історія, вона потрібна всім. Я вам кажу чесно, я в захваті. Я в захваті від цього боксу. Я реально дуже задоволена. Я навіть не думала, що я буду настільки задоволена з того, що мені насправді хотілося б спробувати це. А я от думаю, що мені хотілося б спробувати. Я дуже хотіла б спробувати у них рум'яна такі кремові, але я не пам'ятаю, чи був в мене такий вибір рум'ян чи ні. Я, якщо чесно, трошки вже забуваю, що я обирала, що ні. Тут я точно на 100% обирала продукти для губ. І мені здається, обирала цю зволожуючу штучку. Але я, якщо чесно, не дуже добре пам'ятаю. У цій ж коробці я реально ставлю 5 з 5. Це дуже круто. Ти можеш познайомитись з новим брендом. Тут класні продукти. Тарт знають багато хто. То, що я особисто не люблю. Він просто для мене такий, знаєте, трошки скучний бренд. Бо мені хочеться щось яскраве, щось таке цікаве. А тут воно, ну, трошки скучніше, ніж я б хотіла. Але в цілому я дуже задоволена. Я прям, ну от, знаєте, хочеться пищати від задоволення. Я супер, супер, супер рада, супер класно. Можливо, я виставлю на продаж щось з того, що ви тут бачите, бо я розумію, що в мене накоплюється ця кількість величезна продуктів і їх нема куди дівати. Тому напишіть, будь ласка, можливо, вам було б цікаво, щоб я просто за якісь символічні суми перепродавала ці продукти. Можливо, вас щось зацікавило б з того, що я сказала, що я собі не лишу. І, в принципі, я цьому боксу ставлю 5 із 5, що і так зрозуміло. Я дуже задоволена цим боксом і, по суті, за цей місяць, цей бейсик чи преміум, я трошки не розумію, він теж класний, я ним теж дуже задоволена, дивлюся на цей пензель і така, я дуже-дуже-дуже задоволена. Коротше, клас, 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 клас. Чекайте скоро відео з першим враженням про ці продукти і багато інакших продуктів, бо в мене тут, я дивлюся на свій стіл і бачу просто купу-купу новиночок. Пишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про ці бокси, як би ви їх оцінили. Дуже дякую вам за перегляди, всі ваші коментарі і думки. І я пішла далі радуватись своєму боксику. На сьогодні на цьому все. Па-па!